Здоровенькі будьте, панове. Як бачите, я на полі, і я вже обсіявся. Обсіявся і вже навіть закоткував сою. Осталося посіяти ще кукурузу, ну, я думаю, це через декілька днів до цього теж дійдуть руки. Ну, а зараз, як бачите, я коткую. Дав тракторові трохи прокататися самому, а то що я його все время контролюю. А так, як бачите, котить. Правда, він сам не хоче швидко їхати, помаленьку їде. Но їде. Ну, а поки він сам їде, я збираю камінці. Тому що, гляньте, скільки нас беруть. Пів хати можна построїти. Ну, великий зібрав усі. Тепер збираю, які менші, поки доїдемо. Ну і користуючись можливістю, хочу подякувати мому куму, він поміг мені посіяти. Ну, звичайно, я йому посіяв, поки в нього трактор на ремонті, там роботи в нього йдуть. Ну, можете глянути на його каналі. Ну, знаєте, ссылки будуть усі в описі. І хочу подякувати своєму товаришу за те, що дав коточки. Зараз вже ними я закоткував і, в принципі, зараз складуся десь там. І, в принципі, буду двигати додому. Не хоче сам туди їхати, куди треба. Десь знов поїхав у сторону. Ну що ж, по добрій традиції трошки вас прокатаю. Правда, вже на виїзді йду, ну то таке. Да, блін. Камінюк назбирав, звісно, да. Думаю, комбайнери скажуть спасибі. Чи не буде оце все добро, що лежало зверху у підбарабанні, чи в камні улавлювати, чи як він там правильно називається. Ну що, зараз тут сюди в углі щіплююся і, в принципі, пру додому. Як бачите, назбирав я камінців тут цілу купу, зараз буду їх викидати. Ось ямка на межі. Туди їх, що їх, додому везти чи що? Да, у комбайні цього добра вже не буде. Того, що зібрав абсолютно всі ті, що були зверху. Ой. Ті, що знизу, звісно, не знаю. Да, тільки насмітив цими камінцями. Ну, я думаю, хімчистка все спасе. Так, ну і крайні. Я хочу вам показати тільки желізяк. От така дурінда, не знаю, ну кіла два точно є, може навіть більше. Таке добро. Отаке добро. Оце прям настояще добро. Того, що в мене товариш колесо не раз просаджував. Ну, шинку знайшов, кусок лопати. Так копали, що відпало. Ну і от так якось. О. Вон, дивіться, лежить, жде. Цього не забрав. Ой. Хто їх насіяв, цих камінців, що вони так рясно вродили? Так, як бачите, я вже щепився, ну і зараз вже буду вирушати додому. Ну що ж я хочу сказати, цей рік, як воно виоралося вчасно і глибоченько, що камінці попіднімав, і закультивувалось хорошо, посіялось хорошо і закоткувалось, стається далі тільки діло за природою, щоб це все діло виросло, ну і вродило. А свою частку праці на даний момент я виконав. Вай, капець, в кабіні грязно.
Ну що ж, панове, попер я додому. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові.